И летел ворон Через сад зеленой, ставка, ленушку клевал. стал коленушку клевать. Любила коза, предала дівчину, дай думав її брать. И не думал ее брать. Вона взяла, полею травила, дай начала спрашивать. И начала спрашивать. Скажи, скажи, друг мой разлюбезной, я чого ти заболів? Чого ти заболів? Чи от пива, чи от горілочки, чи от сладкого вина? И не от пива, Не от горілочки, не от сладкого вина. не сладкого вина. Ой, отоє, ой, дай розлюбовши, що ти мені предала. Весняночка, паняночка, де ж ти? Зимовала, де ж ти зимовала? А я у лісі, на оресі, льонку жильчесала, льонку жильчесала. Ленко, жальчесала, Ленко, жальчесала, дай не точки прала, дай не точки прала. Як вивела нетко, як вивела нетко, то й пошила світку, то й пошила світку. Як другой набрала, як другой набрала й весну, пригукала й весну, пригукала. Де гуско летала, летала, ой, що ж ти, гуско, бачила, бачила. Я летала я високо, високо, ой, я й бачила далеко, далеко. Я летала я низенько, низенько, ой, я й бачила близенько, близенько. Я в середу, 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 ой, пасла и девка череду, череду. Да загубила рабую корову, ой, запалила зелено доброву. Зелена доброва
гуляє, гуляє. Зелена дуброва димиться, димиться, я хлопечая й доля, журиться, журиться. А я у лісі, на ворісі, тете, раповісла, тете, раповість. Я в нашої доганочки вече, рапокисла й вече, рапокис. Чи покисла й не покисла, то й я буду їсти, то й я буду їсть. Коли мені дозиванком на посаді сісти, на посаді сість. Ой, зятю, синочку, сватай, мою дочку сватай, мою дочку. Ой, дам тобі корова, косилятко, сико, почко сіна, щоб коровка є.